Так, контрольное видео. Казалось, что сюда же надо один ряд. Сейчас мы сделаем еще один ряд сюда. Вот первый от забора. Будет горох. Значит, простой. Другий ряд мы уже тут загорнули. Два. Дальше три. Тут чесникова грядка. Тут мы ничего, горохов не садили. Тут дерев нема. Так. Чеснокосеятель. Другий чеснокосеятель, помощник. Так, сьогодні... Яке то сьогодні число? Шосте. Шосте листопада. Так, тут чеснокова грядка. Значить, раз, два горіх. Після чесника у цього проміжку. Горіх. Раз, два, тоді три горіх. Тоді четверта грядка. Тут получився крупний горіх. От, тут крупний горіх, але він іде не до кінця. Хватило тільки отак от посадити. Ну, вони старі, другоріч, два роки вже. От сюди. Половинка. Крупний четвертий ряд. Половинка пішов мілкий. Так, всі посаджені з одного сорта горіхи. Тобто по пакетах. Тобто, якщо тут тільки четвертий ряд, виходить половинка крупний. Далі половинка мілкий. Тоді далі тут посадили такий трохи мілкий. А ну ми подивимося, що це за горіх всередині. Ну, вроді непогано, серцевина вроді хорошо виймається. Оксана, ти длубала ці горіхи? Хорошо в них серцевина виймає? Чи ти не дивилася? Що? Серцевина як з них виймається? Легенько? Да. Це, коротше, вміші горіхи, так? Ага. Воно серцевина нормально виймається, але то, що у мене вміші ці, вони дуже смачні. Сам по собі горіх темний. Так. Ні, серцевина легко виходить. Легко, легко, але він такий смачний, капець. Класний, обалденний. А мені? Ну, бери, їж. Лежали горіхи, не наїлися. І що в нас вийшло? Четвертий ряд після крупних. Далі йдуть продовгуваті горішки. І теж продовгуваті. Це п'ятий ряд. П'ять рядів вийшлося просто горішки. Тут вийшлося неудачний ряд. В принципі, нам його не дуже й треба. Оксан, бо я би хотів, знаєш, що рівно прямо виходить дорога пряма. Я би сюди не особо щось хочу там і тикати. Так воно і вийшло. Бач, тут навіть не вурало. Лічно. Так. А там далі будемо ёлки садити. Вот таке діло.